У середмісті Дніпра привертає увагу перехожих яскрава інсталяція. Це аналог обгортки стіків для електронних цигарок. Акцію влаштували місцеві активісти, аби загострити увагу на проблемі паління. І, власне, ідея в тому, щоб показати для дніпрян, як ця гламурна, взагалі насправді гламурна обгортка, яка ззовні, насправді, що вона несе всередині. Тобто ми будемо знімати цю обгортку, і мета якої показати, що всередині несе самі по собі ці тютюнові вироби. Упаковка з цигарками – це насправді будь-які тютюнові вироби несуть під собою загрозу. Активісти переконані, виробники навмисно роблять цигаркову пачку яскравою, аби покупець на ній затримав погляд, придбав і затягнувся. Щоб зменшити кількість курців, вимагають внести зміни до законодавства. Заборонити продаж цигарок тим, хто не досяг 21 року. Мінімізувати кількість точок продажу та місць для паління. Ми наголошуємо сьогодні на тому, що не потрібно заміняти одне куріння іншим, як би воно там гламурно, цікаво не виглядало, що потрібно краще все ж таки кидати курити і ставати щасливими некурящими, і кидати курити і заради себе, заради свого здоров'я, і заради дітей і підлітків, для яких дорослі є прикладом. Дніпряни таку акцію підтримують. Хто палить, радять кидати, а хто тільки тягнеться до цигарки і не починати. Щоб люди не курили і старались вести образ жизни, тренироваться, правильно питаться. Ну, каждого своє здоров'я от должен сам решать, надо йому курити, надо бросить, не надо, от хоче, пусть бросить. Це все без різниці, тільки картинки страшні. А так, чоловік як курив, так і буде курити. Він, якщо захоче, то він бросить. Організатори акції наголошують, аби на пачках з цигарками розміщали реальні фотографії органів, які постраждали від тютюнового смогу, бажаючих затягнутися було б менше. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».